Королівський середньовічний замок у польському місті Санок збудований у 14-15 столітті. Популярна туристична пам'ятка підкарпатського воєводства у Польщі. У приміщенні фортифікаційної споруди розмістився історичний музей. В 47-му році була так звана акція Вісла. І тих людей з цих теренів перевозили на захід, на північ Польщі. Зістали церкви, котрі або вже не існують, або сталися костелами просто. І цей пан Леон Гетц, власно, їхав по тих селах і збирав ті всі ікони. Тут експонується найбільша у Польщі колекція церковних ікон, як православних, так і католицьких. А це понад 1200 експонатів, починаючи від 15 століття. Хрест, на котрому помер Ісус Христос, Евангелія, котра була писана під натхненням Духа Святого, і вівтар, аутар, і рука Бога, Бог, котрий тримає таку вагу з душами. Ну і святий пророк Мойсей, тут бачимо по церковно-слов'янському, так пише німці, турки, татари, тут маємо гріхи, і тут маємо так само рай пророків Абрахама, Ізака, Якова, і таку маємо дорогу з вогню аж до Антихриста, до Люцифера. Цілих 3 поверхи музею займає найбільша авторська збірка праць відомого польського художника, скульптора та фотографа Здесіслава Бексінського, уродженця міста Санок. Тому тут представлена інсталяція його міської квартири, де митець створив свої шедеври. Був першим поляком, котрий в Китаї в Осадці мав свою виставу. І китайці так само купували дуже багато його картин. В Парижі, він взагалі так, цей пан Домоховський, то що я казала, так що він його маршант, він так само мав дуже багато картин. Тепер в Кракові, на Нова Хута називається така. В Кракові так само є музей, і цей Домоховський всі там свої картини до цього музею передав. В Ченстохові я так само знаю, що в Ченстохові так само його картини. Під час творчості Бексінський завжди думав про смерть. Доля його родини трагічна, і врешті самого художника теж вбили. Його твори можуть подобатися відвідувачам або ні, проте байдужими чи без емоцій після оглядин картин не залишиться ніхто. Варто додати, полотна Бексінського не мають назви. Автор вважав, кожен повинен знайти та вкласти свій зміст у побачене. Кожна людина по-своєму бачить світ. Він був взагалі працехолік, як не скажеться, тобто він міг, з 2-3 картини на раз робити, малювати. Слухав при тому, то я можна вас подивитися знімки, як він ще той всяноці. Це якби картини ще з такого часу Санського. І він при тому слухав музики. Це була музика така класична, це була німецька чи російська. Образами з полотен Бексінського надихаються сучасні режисери, які втілюють у фільмах жахів та театральних постановках. У історичному музеї представлена ще одна родзинка – картина Пікассо. Санок є прекрасним містом. В ogóle... Санок – дуже гарне місто, де представлена історична спадщина півдня Підкарпаття. Тут є дуже історично важливе місце воєводства – музей скансен, де розміщені будівлі тієї доби. Наприклад, кузня, дворик шляхтича, будинок простого ремісника, капличка чи церква та інші об'єкти. Воєводство – то є скансен. Можливість познайомитися з історичною спадщиною польського міста Санок закарпатські журналісти отримали внаслідок підписання угоди про обмін досвідом між двома регіонами країн-сусідок – Закарпаття та Підкарпаття, яку підписали їх очільники під час Днів добросусідства.